На проїжджій частині вулиці Князя Острозького в Тернополі утворилося провалля глибиною близько 5 метрів. Це сталося внаслідок підмиву ґрунтових вод, розповів Суспільному начальник відділу каналізаційних мереж комунального підприємства «Тернопільводоканал» Юрій Клим. На цих фото комунальники зафіксували провалля. Перше було звернення до нас п'ятницю десь коло 11 години, що є якісь невеличкі процідання. Наші працівники виїжджали, зробили зарізку асфальтового покриття. Нічого такого суттєвого не виявили, але в суботу вже там знову було повідомлення, що пішло далі просідання. Ми виїхали, знову підсипали після зливи. Виявилося, що проваля є 4,5 метри до 5. Тобто це було суттєве таке проваля. Вчора були задіяні всі служби, які, ну, має на увазі вся техніка. Тут йде колектор, ще збудований в 1908 році. Тут вже було неодноразове пошкодження там вище трошки, де космос колись був, і тут зараз нижче, де шпитальний поворот. Тобто колектор вже, як то каже, свої починає вже, ми бачимо свої терміни, вже це вже більше 100 років, вже відслужив. Від вулиці Руської, і от сюди хоча б до Шептицького, і цей поворот до Липової, оце є цей колектор старий. Це його треба замінити. Скільки грошей треба на заміну колектора, ще не порахували, каже Юрій Клим. Наразі на трубопроводі провели ремонт, засипали провалля та відновили рух транспорту через вулицю Острозького. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.